пильно стежив за всіма її залицяльниками і щовечора доповідав мамі. А сьогодні Любка знову їла морозиво з тим довгим Маратом. Або: «Мамо, Любку проводжав зі школи Льонька Чорнуха з 10 А». Вечорами Відько допізна затримувався на вулиці, виглядав, коли повернеться з кінотеатру Любка, хто її супроводжуватиме додому і чи цілуватиметься вона в під'їзді, щоб знову ж таки проінформувати про все маму. «Я бедник-доносчик», – дражнила його сестра. «А ти мусиш мене слухатись, бо тепер я тут за мужчину», – наполягав Відько. З полегшенням зітхнула Любка, коли брата перевели до іншої школи, хоч це сталося певною мірою з її вини. Любка тоді зустрічалася з Льонькою Чорнухою. Він був старший від сестри, навчався в 10 класі. Відько вистежив, як вони прогулювались у парку, і роздзвонив про це всій вулиці. Дітлахи підняли Льоньку на сміх, адже він був чужак, жив поруч у пасажі і часто проходив повз наш дім. Забачивши його, діти тицькали в нього пальцями і кричали: «Любчин жених, Любчин жених!» Льонька був хлопець запальний, подразливий і на все реагував гостро. Ганявся за малюками, які дражнили його, ловив їх і обдаровував болючими щигликами. Чим ще більше, настроював їх проти себе. Тепер вони вже хором гукали йому вслід на всю вулицю: «Любчин жених!» Хитрий Льонька вирішив відплатити Відькові за таку свою популярність. У шкільному гардеробі він викрав чийсь шкіряний шолом і, підкликавши простодушного Відька, порадив йому: «Ось тобі шолом, який батько привіз мені з Іспанії. Обміняй його на футбольний м'яч, і ми гратимемо з тобою у футбол». Пограти у футбол із самим Льонькою, який виступає за шкільну команду. Хто з хлопців не мріяв про таке? І Відько зголосився. У прохідному дворі пасажу по суботах збиралися юні ділки з довколишніх вулиць. Обмінювались марками, підручниками, нумізмати вихвалялися рідкісними монетами. Тут же можна було дещо продати і купити. Це був своєрідний чорний ринок. У підворітті тинялись підозрілі типи, які торгували краденими речами. На цьому товчку і застукали Відька із тим злопам'ятним шоломом. А шолом таки був чудовий, темно-коричневий, на теплій підкладці, зі шкіряними навушниками на металевих кнопках-гудзиках. Справжнє льотчицьке вбрання. У школі вибухнув скандал. На Відькове щастя, знайшлися свідки, котрі бачили, як Льонька передавав цей триклятий шолом. А Льончин батько на той час обіймав високу посаду, тож скандал пригасили. Льонька, звичайно, не постраждав, а Відька перевели в іншу школу. Любка трохи заспокоїлась, та ненадовго. Відько й надалі стежив за нею. За характером Відько був дуже спокійний, такий собі флегматик, усе робив мляво, наче знехотя. Складалося враження, ніби він ходив завжди напівсонний. Бувало, ще в дитинстві веде його мати за ручку вулицею і раптом чує: «Жіночко, ваш хлопчик заснув». І справді, Відько на ходу спить. Якось він напросився в кіно. В той час демонструвалися виключно радянсько-патріотичні фільми: «Чапаєв», «Нащадок Чингісхана», «Цирк». Пішли вони з батьком на Чапаєва. Почалася картина, аж батько чує: хтось поруч хропе. Це заснув Відько. Батько будить його: «Що ж це ти, синку, сам напросився в кіно і заснув?» А Відько з проквола відповідає: «Все одно це лвоні пелемозуть». Була у брата ще одна пристрасть. З дитинства він любив майструвати. Подарують сестрі ляльку, а на завтра вона вже розламана. Любка в сльози,
Відько ж кліпає довгими віями і виправдовується. «Я ж хотів лице подивитися, що в неї всередині». Так само вдома ніколи не можна було дізнатися, котра година. Старенький будильник – єдина батькова річ, яку не забрали під час обшуку НКВСівці, вічно ремонтувався. Відько тільки знав, що замінював у ньому якісь гвинтики, коліщатка, пружинки. Сестра бігла на уроки, коли вже лунав перший дзвінок. Слава Богу, школа містилася через дорогу. Ну, а мати здавна звикла прокидатися вдосвіта. Її спізнюватись було не можна. В довоєнний час діяли суворі закони. За спізнення на роботу віддавали під суд. За все це Відьками жартома прозвали майстер-комерсант. Згодом схильність до комерції в ньому виявлялась дедалі помітніше. Коли в Києві запанувало безладдя, наші вже відступили, а німці ще не прийшли, в місті почалися пограбування. Люди трощили магазини, склади і тягли додому все, що бачили, хоч грабувати, власне, було вже нічого. Більшість цінностей і продуктів устигли вивезти. Ми з братом також узяли участь у цій вакханалії. Мені дісталася в пасажі дитяча рушниця, щоправда, без пістонів, і я бігав по вулиці, клацаючи порожнім курком. Відькові пощастило більше. Він заліз у кіоск ТЖ і витяг звідти флакон одеколону і пачку мила. Мило йому потім вдалося обміняти на артилерійський порох. Як зараз бачу ті акуратненькі білі мішечки з довжелезними шпичками, схожими на макарони. Криючись від матері, ми ховали свої боєзапаси аж під стелю, наверх високої печі з білої кахлі, що стояла в кутку кімнати навпроти вікна. Коли загорівся Хрещатик, а потім почалася пожежа на нашій вулиці, ми з братом, дивлячись на охоплений полум'ям будинок, не зводили очей зі свого поверху. Ось язики ненажерливого вогню дісталися до вікон, шибки не витримали високої температури і тріснули, розтрощилися, і десь усередині спалахнув барвистий феєрверк. Відько загадково штовхнув мене під бік і прошепотів: «Чапай, то горить наш склад з боєзапасами». Розділ 5. Примусний майстер. Перед приходом німців на нашому кутку пішов поголос. Повісився дідусь Піня. Цього старенького знав увесь район. Він жив на першому поверсі в будиночку навпроти клубу харчовиків і тримав там же невеличку майстерню з ремонту примусів. У довоєнний час примус був головним атрибутом кухні. На ньому варили і смажили, кип'ятили чай. Плиту розпалювали не частіше, як раз на тиждень, тільки коли прали. На конфорки встановлювали великі казани, балії, гріли в них воду і виварювали білизну. А в будні хазяйки обмежувались примусами. Вийдеш на кухню, а там шиплять, гудуть примуси, нічого не чути. Розпалювати примус дозволялось тільки дорослим. З цікавістю споглядали ми за цим непростим процесом. Примус працював на газі. Спочатку в ємність із пальним накачували насосом повітря, потім напускали трохи газу, спеціальну шийку під горілкою, і підносили до неї запалений сірник. Вихоплювалося високе червоне полум'я, вогонь зігрівав пальник, і лише після цього відкривали форсунку. Поступово полум'я зменшувалось, набуваючи синього кольору. Починалось шипіння, розбризкувач рівномірно розподіляв вогонь по всій площині дна посуду, що стояв на примусі. За примусом треба було постійно стежити, прочищати спеціальною голкою форсунку, коли несподівано припинялась подача пального, а також час від часу підкачувати насосом повітря,
підтримуючи в ємності сталий тиск. Старі примуси часто виходили з ладу, і ремонтувати їх несли до дідуся Піні. Він прочищав форсунки, виготовляв до них голки, замінював насоси. Згорблений дідусь із скуйовдженим сивим волоссям зсовував на лоб окуляри в металевій оправі і, уважно дивлячись на відвідувача, запитував, наче лікар, «Розкажіть, на що скаржитесь?» А очі його всміхалися. Повне ім'я примусного майстра було Пінхус Абрамович, але так офіційно до нього звертався лише Веніамін Соломонович Ягнетинський, коли зустрічав його, прогулюючись із Рузею. Для всіх інших це був просто дідусь Піня. Щодня він порався в своїй майстерні у засмальцьованому фартусі, пропахлий до кісток газом. Зате в суботу дідуся Піню було не впізнати. Він одягав чорний костюм, взував лискучі чорні черевики з гетрами на гудзиках і, спираючись на довгий ціпок парасолю, вирушав до синагоги. В перерві між роботою дідусь Піня виходив на подвір'я біля майстерні, і його враз оточували діти. Він любив нас, мабуть тому, що не мав ні сім'ї, ні рідних, жив самотою. «А тепер я розповім вам одну історію», – казав дідусь Піня, сідаючи на складаний стільчик, якого виносив з собою. І починалася захоплююча розповідь. Історії його завжди були теплі, життєрадісні, переважно про незвичайних тварин, про те, як у дитинстві в нього начебто жила мишка, котра розуміла людську мову. Покладуть їй шматочок сала і кличуть «Пуся!» «Пуся!» Мишка виповзає зі своєї нірки і пищить. «І-і-і-і!» Це так вона дякувала за смачну їжу. Розповідав він і про розумного павучка, що колись поселився в його майстерні. Звив собі гойдалочку біля віконця, і коли світило сонечко, зависав на ній, розгойдуючись, аж поки вдосталь накатається. Час від часу дідусь хитро примружував свої ласкаві очі і мудро з усмішкою дивився на нас, ніби перевіряючи, віримо ми йому чи ні. Іншим разом, бувало, пригощав нас цукерками. Як правило, це були дешеві льодяники, китайська суміш. І ось дідусь Піня пішов із життя. І зробив це так зненацька. Наклав на себе руки. Казали, повісився прямо в майстерні. Перед тим чисто виголився, надяг білу сорочку і свій вихідний чорний костюм. Мабуть, старий вчинив це з відчаю. Евакуюватися йому було нікуди, та й звик уже до насидженого місця. А може здогадувався, яка жахлива доля чекає його одноплемінників з приходом до Києва фашистських катів. Розділ 6. Йоселе. Це був на диво симпатичний хлопчина. Густе руде волосся і великі сині очі. В них завжди грали задиристі бісики. Ніхто не міг передбачити, що встругне цей зірви голова через хвилину. А навесні його щоки вкривалися рясним ластовинням, і він ставав схожим на квітучий соняшник. Тітонька Ліза була від нього в захваті. Що не кажіть, а єдине дитя. Лікарі категорично заборонили їй народжувати. Далі, і тому весь запал своїх почуттів віддавала вона цьому шибеникові. А його енергія не мала меж. Мешкали вони неподалік від нас у домі Гінзбурга, відомого до революції київського комерсанта. Це була найвища споруда, якщо дивитися з Хрещатика, з виходами на дві вулиці. Від нашого кутка до неї було рукою подати один квартал. Та самостійно подолати перехрестя і довжелезні металеві переходи, що провисали до дверей того будинку, ми малеча не наважувались.
І Йосале, так звали цього непосидливого рудоголового хлопчика, з'являвся нашому дворі, коли тітонька Ліза приходила з ним до нас у гості. Тоді тільки чути було її надривний голос. «Йосале, ой, що ж він робить, мій Йосале? Йосале, припини негайно! Йосале, ходи до мене!» А хлопець, наче пташка, яка нарешті вирвалась із золотої клітки, гасав по подвір'ю, вилазив на дерева, зависав на віттях униз головою. Якось перехожий зробив йому зауваження. «Хіба ж так можна? Ти чому не слухаєшся мами?» На що Йосале йому одразу ж відповів. «Слухати треба тільки товариша Сталіна». Перехожий ніяково звів плечима і швиденько зник. Отакий був рудий Йосале. Тітонька Ліза мучилася з ним, марно підвищувала голос, а сама на всі його витівки усміхалася краєчками губів. Щоб він не скоїв, усе її тішило, бо тільки в Йосале вона знаходила відраду. Збоку могло здатися, ніби життя в неї щасливе. Гарна квартира в центрі міста, в домі бракує хіба що тільки пташиного молока. Працювати їй чоловік не дозволяв, жила на його утриманні і займалася лише вихованням сина. Але в сім'ї ладу не було. Чоловік її, веселий, дотепний жартівник Самуїл Борисович, служив постачальником у торгівлі і часто виїздив у відрядження. А що був небайдужий до жінок, то майже кожне таке відрядження закінчувалося новим романом. Одно слово, тітонька Ліза майже не бачила свого Сьому. А коли він в ряди години нарешті з'являвся, в домі починалося справжнє свято. Господарка пекла смачні тістечка, готувала інші ласощі, а іноді запрошувала до себе в гості нас із мамою. Не можна сказати, що наші сім'ї дружили. Самуїл Борисович здавна знав мого тата, навіть колись десь із ним працював. І не раз згадував, як батько відстояв його під час чергової чистки в партії, коли на зборах один тип виступив і розповів про підозрілі зв'язки Жмеринського з буфетницею. Відтоді Самуїл Борисович зберіг вдячність до батька. Після того, як ми стали сім'єю ворога народу, більшість батькових друзів сторонилися матері. Зустрічаючи її, робили вигляд, ніби не помічають, а то й переходили на другий бік вулиці. Один родич навіть змінив букву в прізвищі, боячись за свою кар'єру. На відміну від інших, Жмеринський не міняв свого ставлення до нашої родини, навпаки, намагався, чим міг, полегшити наше жебрацьке існування. У свою чергу, мати допомагала тітоньці Лізі з господарством. Прибирала квартиру, прала білизну. Вони не були подругами, однак тітонька Ліза приходила вечорами до мами і довго затримувалась у нас, скаржачись на свого чоловіка. Коли Жмеринський повертався з відрядження, ми, прийшовши до них у гості, їли холодний буряковий борщ, рибу по-єврейськи, форшмак, птицю. Особливо смачними здавались мені домашні тістечка і саморобне морозиво. Дядько Сьома, невисокий, кругленький чоловік з кучерявим волоссям, починав кожне речення словами. «А я вам скажу, і його подобане цяточками обличчя, він у дитинстві перехворів на віспу, розпливалась у привітній усмішці. Жмеринський був учасником громадянської війни. У бою під Херсоном його поранило в руку, і долоня правиці на все життя залишилася увігнутою, наче спеціально для того, щоб вибивати з пляшки корок. Сівши за стіл, він брав чвертку горілки, натренованим жестом стукав у денце скаліченою долонею, а пальцями лівої руки звично ловив картонний корок, що влітав в шийки разом із сургучем. А я вам скажу, горілочка під форшмачок – це непогано.
Поївши, ми з Йосили одразу просилися погуляти. Йосили боготворив мене, усьому слухався, і тітонька Ліза радо відпускала його зі мною. Просторий двір дому Гінзбурга здавався нам надзвичайно цікавим. Там була безліч металевих драбин, всіляких підвалів, балконів, переходів, необмежений простір для дитячої фантазії. І ми з Йосале заводили цікаві ігри з вигуками «Ура!». Бігали по балконах, стрибали зі сходинок, ховалися в темних підвалах. Так тривало допізна, поки в кухні прочиналося вікно, і тітонька Ліза гукала: «Хлопчики, де ви там, Йосале? Айдіть, ну, покуштуйте морозива!». Коли почалася війна, дядька Сьоми, як завжди, не було в Києві. Того разу він подався на Кавказ. Злі язики базікали, ніби підхопив із собою ще й молоденьку Сару з Бердичева. Хто зна, як воно там було, тільки тітонька Ліза знов залишилася сама. Восени на вулицях Києва з'явились незвичні оголошення. Всім жидам було наказано зібратися в Бабиному Яру з пожитками і особистими речами. Пішов поголос, ніби євреїв вивозитимуть кудись на поселення. «А чого б це нам жити разом із вами, дурнями? Німці як-не-як нам рідніші, у нас із ними більше спільного. Інтелігентні нації, схожі мови», – відгукнулася на цю подію Рузя Ягнетинська. Останнім часом вона стала сама не своя. Очі блищали, щоки рум'янилися. Кожному німцеві Рузя по-дурному усміхалася, підморгуючи чорними очима. З такого стану вона вже не виходила. Звичайно, її треба було б ізолювати від людей і лікувати, однак кому тепер було до неї? Вірного лицаря її чоловіка вже давно поховали. Навіть Рузя перестала згадувати про те, що от скоро він повернеться з відрядження і стругне фейлетончик. Саме Рузя і стала першою жертвою гітлерівського геноциду. Вона трохи знала їхню мову, вміла друкувати на машинці. Німці примусили її мити підлогу. Руся, звісно, закомизилася. «Дайте мені якусь інтелігентну роботу», – наполягала вона. Люди бачили, як Рузя впала на гранітні сходинки будинку на Печерську, як цебініла кров з розбитої голови. Потім тіло відтягли за ноги у двір, і відтоді Рузю вже ніхто не зустрічав. Тітонька Ліза готувалась до від'їзду. Мати допомагала їй в'язати вузли з одягом, білизною, пакувати речі домашнього вжитку, посуд, кришталь, срібло. «Шкода, що не дозволяють брати меблі», – бідкалася тітонька Ліза. «Доведеться на новому місці обзаводитись господарством». Незважаючи на сімейні незгоди, жмеринські жили заможно. Сьома, як зразковий чоловік і батько, все ніс додому. В них було чимало коштовностей. Тітонька Ліза успадкувала від померлих батьків багатий посах. У день від'їзду мати замовила для неї підводу з візником. Простора площадка була доверху набита білими вузлами. Серед них, мов Снігуронька, врочисто сиділа тітонька Ліза в червоній хустині на голові, поруч неї ніколи не сумуючий Йосале. Ластовиня на його схудлому обличчі вже давно звітрилось, руде волосся було коротко підстрижене, тільки веселі бісики в очах, як і раніше, сяяли, виглядаючи, щоб таке утнути. Він був збуджений і веселий. Підвода повільно сунула вулицею у довжелезній валці таких самих возів. Ми з мамою йшли слідом за підводою. Жінки щось між собою гомоніли, а ми з Йосале пустували. Він виймав з бляшаної коробки камінчики цукерок Кеті Бос і вистрілював ними в людей, що юрмилися обабіч вулиці. «Хай думають, ніби цукерки падають з неба», – шепотів мені.
Нарешті ми дісталися сінного базару. Раптом тітонька Ліза схопила маленький білий вузлик, що лежав у неї на колінах, і тицнула мамі. «Ось, Марусю, візьми, тут трохи золота, у тебе ж троє дітей. А в мене є ще, нам з Йосели вистачить». «Та що ви, Лізо?» – обурилась мати. «Ми залишаємось удома, якось та переб'ємося, а вам їхати бозна куди? Ні, я не візьму, вам самим згодиться». Вози ледве посувалися. На перехрестях у колону вливалися все нові й нові люди, тягнучи за собою коляски з майном, несучи на руках маленьких дітей, торби, валізи. Стояв нестерпний гвалт. Щоб почути одна одного, доводилось кричати. Біля Лук'янівського ринку рух пожвавішав. Візник замахнувся батогом, і мерини ліниво пришвидшили ходу. Ми з мамою відстали від підводи і щойно зібралися наздоганяти її, як з тротуару вибігла якась жінка і схопила маму за плече, заступивши шлях. «Марусю, а ти ж куди? Хіба ти єврейка?» «Що ти верзеш?» – здивувалась мама. «Яка ж я єврейка? Проводжаю сусідку. Така гарна людина, от, від'їздить. Побіжу хоч попрощаюся з нею». «Стій тут, кажу тобі», – підвищила голос жінка. «Там далі охорона. Звідти вже нікого не випускають. Не зважають, євреї чи не євреї, а в тебе ж дитина». Пильно подивилась на мене і рішуче відтягла маму в натовп на тротуарі. Це була тітка Варка. Мама познайомилася з нею перший день окупації, коли бігала по таборах для військовополонених у пошуках Любки. Хтось сказав, ніби наших зігнали в Дарницю, де влаштували табір, і мати майнула туди. Там і зустрілася з Варкою. У тої ще на початку війни мобілізували чоловіка, і відтоді від нього не було жодної звістки. От і шукала його серед полонених. Ще й малу дитину взяла з собою. Раптом німці жаляться і відпустять чоловіка. Адже багатьох відпускали, якщо об'являлися родичі. Та Варці не пощастило, її чоловіка в Дарниці не було. Жінки стояли і балакали, коли раптом над вулицею завис відчайдушний крик. «Йоселе! Ой, куди ж ти, Йоселе?» Колона рухалась далі, уносячи з собою безнадійне ридання тітоньки Лізи. А за хвилину біля нас з людської юрми винирнув сяючий Йоселе. Він таки встрогнув номер. «Утік від матері!» «Я з тобою, Чапай!» – радісно прошепотів він мені. «А як же? Як же?» – отетеріла моя мати, не знаходячи потрібних слів. «Тихіше, Марусю!» – заспокоїла її тітка Варка. «Бери дітей і мерщі звідси! Хай хоч хлопчика врятуєш, бо тій жінці тепер нічим не допоможеш!» Танув теплий вересневий ранок. Людський натовп з клунками, вузлами, валізами рухався вулицею, а в прозорому повітрі над усіма луною котився відчайдушний крик «Йоселе!». Розділ 7. Новосілля. Ми прожили в Маріїнському парку 2 тижні. Потім наш табір почав розпадатися. Квартирної проблеми в Києві не існувало. Майже половина будинків у центрі стояла порожня, отож погорільці поступово заселяли квартири тих, що встигли евакуюватися. В місті почала діяти нова влада. Перейменовувалися вулиці, їм повертали дореволюційні назви – Столипінська, Фундуклеївська, Трьохсвятительська, Миколаївська, Безаківська. Призначали скербуди і двірники. Щоб одержати квартиру, треба було звернутися до кербуда, і він виписував направлення для заселення в будинок. Мати не могла йти до свого кербуда.
Ним став колишній двірник Мефодій Гречка, який знав склад нашої сім'ї, зустрічав, певно, і тітоньку Лізу, котра частенько приходила до нас, і безсумнівно чув її надривний голос, коли вона гукала синові «Йоселе!». Отож, показувати пану Гречці малого Йоселе було небезпечно. Вихід із становища знайшовся зовсім несподівано. Відько зустрів на вулиці Миколку Кайла і розповів йому про все. Наступного дня у парк до нашої халабуди завітала Миколчина мати. Це була невисока, тендітна жінка з гострими карими очицями. З них, немов, випромінювалось тепло. Вона дивилась на вас тривалим поглядом, і ви ніби відчували доброту цієї жінки. Бувають такі люди, котрі відразу ж викликають до себе симпатію. Ім'я її для мене звучало дещо незвично – Емілія Генріхівна. Згодом я дізнався, що вона полька, а для зручності довколишні звали її Милею Григорівною. Миля Григорівна швидко знайшла спільну мову з нашою мамою. Жінки роззнайомилися, посиділи в халупі, поскаржились на свою гірку долю, і потім Миля Григорівна наказовим тоном, що ніяк не личив її вигляду, проказала: «А тепер збирайтесь, зараз же переїздимо до нас». Ми, звісно, не заперечували. Дім, в якому мешкала Миля Григорівна, не потерпів від пожежі. Це була висока споруда на малій підвальній вулиці. В цьому величезному будинку хазяйнували тільки Миколчина мати. Жила вона з сином і старшою дочкою красунею Вандою. Чоловік Петро Іванович був за фахом робітником-слюсарем і тримав невеличку майстерню, що містилася поруч на Малій Житомирській. В тій майстерні він днював і ночував. Порадившись, жінки вирішили, що переберемося ми до Петра Івановича, тим часом Миля Григорівна зустрінеться з Кирбудом і домовиться про наше поселення десь поблизу. Майстерня Петра Івановича займала перший поверх чотириповерхового будинку. Вхід до слюсарні прикрашала оригінальна реклама, таз і низка навісних замків та всіляких ключів. Стіни невеличкої робітні були захаращені ящиками з залізячим і дротом. Тут же стояв верстат з набором лещат. Звідси вели двері у внутрішнє приміщення, де знаходилась комірчина і допоміжна кімната. В ній ми всі четверо і розташувалися. Мама, Відько, Йоселе і я. Дядько Петро зустрів гостей похмуро. Він був пряма протилежність своїй дружині. Мовчазний, намурмосений, непривітний. Густі довгі вуса і глибокі залисини робили його на вигляд набагато старшим за Милю Григорівну. Він байдуже зиркнув на нас і заходився далі пиляти ножівкою водопровідну трубу. Згодом ми з ним подружилися. Виявилося, він зовсім не злий, просто в нього такий характер. Працював дядько Петро багато, паяв, лудив, клепав, але робив свою справу мовчки. Рідко, коли в нього щось не виходило, міг напівголосно виялитись. А ще у нього в роті завжди стирчала цигарка, заслинений бичок самокрутки. Хвилину відпочинку він сідав на замащений ослінчик, знімав з себе фартух, поважно виймав з кишені засмальцьованих штанів кресало, вибивав іскру і з задоволенням припалював недокурок від тліючого гнота. У дядька Петра ми затримались ненадовго. Вже наступного дня Миля Григорівна все улагодила. Кирбут погодився надати нам квартиру, доручивши цю справу двірникові. На сімейній раді вирішили так. Переселяємося своєю сім'єю – мама, Відько і я, а Йоселе поки що залишається в майстерні. На те були вагомі причини –
По-перше, в місті розпочалося справжнє полювання на євреїв. Німці влаштовували обшуки, облави. Вивісили попередження про те, що кожний, хто переховує євреїв або ж допомагає їм укриватися, буде розстріляний. Поки ми жили в таборі, Йосела днями не вилазив з халабуди. Він уже знав, що сталося з його матір'ю. Три ночі над притихлим Києвом линули стогони недобитих німцями жертв Бабиного Яру. Ходив переляканий і озлоблений, наче вовчення. Потрібен час, щоб він одійшов, заспокоївся, призвичаєвся до обставин. Крім того, і це найголовніше, в нас не було чого їсти. А дядько Петро щодня заробляв свіжу копійку. Люди приходили до нього полагодити замок, виточити ключ, запаяти каструлю. Ми ж з мамою жили надголодь. Всі запаси давно вичерпалися, навіть минулорічні сухарі. До того ж, за словами Милі Григорівни, двірникові довіряти не можна. «Будьте з ним обережні», – попередила вона. «Як кажуть, бережіть вуха, бо вкусить муха». Двірник і справді не викликав довіри. Його зовнішність ніби відповідала прізвищу «Слимак». Маленька голівка, слизькі обережні рухи. Слухаючи співрозмовника, Слимак нахиляв голову вбік, хоч мав чудовий слух. Робив це за звичкою, аби заощадити час продумати і оцінити почуте. «То, значить, погорільці з Хрещатика. Еге, еге. І сім'я невелика. Так, так. Про що ви, прошу? Двоє хлопчаків. Еге, еге. Ну, гаразд. Ходімо». Він завів нас у двір, де стояв високий сірий будинок. Масивні вхідні двері, просторий вестибюль, широкі мармурові сходи. Квартира складалася з чотирьох великих кімнат і кухні з антресолями. Оббиті бляхою двері виводили з кухні на чорні сходи. Ними можна було потрапити на горище і у нижній, внутрішній двір. Ми облюбували собі кімнатку з вікном у двір над під'їздом. З нього було видно підворіття і шматочок вулиці. Вибір наш пояснювався просто. Це було найменше і найтепліше приміщення з єдиним на всю квартиру заскленим вікном. Врешті кімнати на кухні шибки потріскались чи повипадали, певно, від недавніх бомбардувань Києва німецькими літаками. Судячи з усього, до війни в цій квартирі мешкала інтелігентна сім'я. Про це свідчила велика бібліотека, три американські книжкові шафи. Житло було зі смаком вмебльовано, в просторі вітальні обідній гарнітури, чорний рояль, у спальні високі ліжка з нікельованими спинками, кілька двостулкових гардеробів. Одна з кімнат, мабуть, призначалась для дітей. В ній стояв триколісний дитячий велосипед з м'яким сидінням, отороченим шовковою бахромою. Я ніколи не мав велосипеда, тому одразу ж вибрався на нього і прокладав маршрути довжелезним коридором. У новій квартирі перед нами гостро постали дві серйозні проблеми – холод і голод. Стояла пізня осінь, ночі вже траплялися зимні. На наше щастя, колишні мешканці залишили з десяток подушок і одну товсту перину. Ватяну ковдру ми принесли з собою, отже вкритися на ніч було чим. А в приміщенні гуляв вітер. Відько, озброївшись молотком і обценьками, взявся склити вікна. Цілої шибки ніде не було, тому порожні рами кухні і великих кімнат він забивав фанерою, розтрощивши для цього шафи. Скалічені меблі й книжки з бібліотеки згодилися в перші дні для опалення. Ними топили простору плиту з конфорками на кухні.
Та вона швидко охолоджувалась. До того ж кухня була завелика. Вікно з неї виглядало у внутрішній двір, майже впиралося в стіну бокового корпусу нашого ж будинку. І сюди ніколи не зазирало сонце. Наступного дня до нас завітав Петро Іванович. Хазяйським оком оглянув приміщення і, схваливши наш вибір кімнати для проживання, порадив установити в ній буржуйку. Споруджували її всі гуртом. Відько з Миколкою Кайлом одірвали з даху сусіднього будиночка кілька листів бляхи. Петро Іванович у себе в майстерні виготовив з них труби і виділив нам із своїх запасів чавунну грубку. Все це ми повантажили на двоколісну тачку з голублями, що зберігалася в сарайчику Петра Івановича, дружно впряглися в неї і доставили на місце. Установити грубку в кімнаті – то ціла наука. Спочатку треба застелити під нею бляхою паркет для запобігання пожежі. Потім підвісити труби димоходу так, щоб вони якнайкраще обігрівали. Аби труби швидко не обгоряли, Петро Іванович з'єднав їх не гострими колінами, а виготовив напівкруглі перехідники. Дехто використовував для димоходу дощові труби. Їх висіло достатньо на довколишніх будинках, але ж вони надто широкі, отже, неекономні. Та й фарбовані. Мало того, що не зберігатимуть тепла, та ще й смердітимуть, коли в них гулятимуть язики полум'я. Петро Іванович скрутив вузенькі оцинковані трубки діаметром, як у самоварі, підвісив їх від грубки до квартирки і аж тоді гострим колінцем одвів угору від вікна, прикривши кінчик конусним дашком, щоб у трубу не потрапляли ні дощ, ні сніг. Зі стелі звисали два довгі дротики, що тримали згини димоходу. Щоб тепло від буржуйки довше зберігалося, димохід перекривався аж двома засувками. Одна біля квартирки, на виході тепла, і друга – внутрішня, біля грубки. Однак установити піч – то ще півсправи. Треба мати чим її топити, а зима обіцяла бути суворою. Отже, необхідно запастися паливом бодай на кілька місяців. Меблів і книжок вистачило на тиждень. Бо доводилось не тільки обігрівати житлову кімнату, а й топити плиту на кухні. На ній мати готувала їжу. Можна було б спробувати розжитися меблями на дрова в інших квартирах порожнього будинку, та вони були замкнені, а двірник категорично заборонив ламати чужі двері. Тому брат вирішив не наживати собі ворога в особі Слимака і розробив операцію «Дах». На чорні сходи виводили двері з кухні, які були надійно замкнені зсередини на два засуви – великий гачок і міцний ланцюг. Цими дверима майже не користувалися. Для більшої гарантії Відько притуляв до них дерев'яну драбину, що стояла біля антресолей, і клав поруч сокиру. «На випадок, якщо добиватимуться злодії», – пояснював він. Справді, кілька разів у день у двері чорного ходу хтось до нас стукався, та ми, зачаївшись, не відчиняли. Невідомо, хто то був. Може, зловмисник? Однак вечорами, коли до нас забігав Миколка Кайло, вони з Відьком про щось загадково перемургувались, виходили на вузькі чорні сходи і скрадалися на горище, залишаючи мене біля дверей чекати на них. Відкрити двері я мав тільки на умовний сигнал – три короткі удари. Затамувавши віддих, стояв я біля оббитих бляхою дверей. Поруч нікого, мовчки зблискував вогонь від комфорки плити. Я тримав важку сокиру і уважно прислухався до найменшого шереху. Нарешті десь далеко вгорі чути легеньке човгання пилки.
то хлопці підпилюють бантину. Одного разу Відько дозволив і мені піднятися з ними на горище. Ми вийшли з квартири центральними сходами, завернули у внутрішній двір і чорним ходом дісталися на останній поверх. На горище вели дерев'яні двері з металевою клямкою, на якій висів замок. Відько клацнув язиком, витяг з кишені зігнутий чотиригранний цвях і легко відімкнув ним замок. Рипнули заіржавілі петлі на дверях, і ми опинились у задушному приміщенні. Під ногами хрумкотів шлак, по закутках зависало густе павутиння, де-неде між дерев'яними колодами простягалися запилені мотузки. До війни тут сушили білизну. Я підійшов до дахового віконця. Шибки на маленькій округлій рамі не було. Звідси відкривалася мальовнича панорама, бані Софіївського собору, Володимирська вулиця, Гончарна гірка, Андріївська церква. Відько показав мені складені одна на одну колоди. Вони з Миколкою Кайлом заготовляли дрова з розумом. Пиляли не всі підряд бантини, а через одну, аби не завалився дах. Тепер належало перенести ці колоди в квартиру, розпиляти їх, поколоти і скласти в кімнаті. Невдовзі ми з Відьком виконали цю роботу. Пиляли дрова на кухні. Колоти їх виходили на сходи. Бруски легко розщіплювалися на рівненькі полінця. Колоти дрова на мармурових приступках – одне задоволення. Лякала тільки гучна луна, що котилася сходами аж під прозоре склепіння над шахтою ліфта. Електрики в будинку не було, і ліфт, ясна річ, не працював. Якось опівдні Відько прибіг додому захеканий і одразу ж до мене. «Ану, пане Чапай, швиденько збирайся, підеш зі мною. До речі, де наші мішки?» Приходом німців у місті запровадили нове звертання до офіційних осіб. Замість колишнього «товариш» тепер казали «пан». «Пан Кербут», «пан Слимак» – це до нашого двірника. Відько жартома став називати і мене паном Чапаєм. Ми взяли під пахву два великі лантухи, на них розжилися ще на старій квартирі, розбираючи барикади, дві сокири і рушили в дорогу. Ішли ми до колишнього будинку обкому партії біля фунікулера. Відько дізнався від своїх вуличних друзів про те, що там ось уже другий день люди зривають з підлоги паркет. А паркет той дубовий та ще й на смолі. Про такі дрова на зиму можна тільки мріяти. Цей дім німецькі влади не чіпали. Мабуть, боялися, що він замінований. Навіть на портику фасаду зберігся барельєф з прапорами, серпом і молотом. Для годиці біля входу походжав озброєний гвинтівкою поліцай. Однак зсередини долинало цокання сокир, і він на це не зважав. Ми обійшли дім з боку фунікулера і проникли в нього ззаду. Відько першим стрибнув у вікно, потім подав руку мені. Звичайно ж, ми спізнилися. Перші два поверхи були вже пограбовано. Ані паркету, ані дверей. Довелося підніматися вище. Роботи нам вистачило на 3 дні. Ми розрубували міцні паркетини, зривали їх з підлоги разом із шаром чорної смоли, складали в мішки і тягли додому. Згодом процес доставки удосконалили. Хоч як шкода було. Та я розстався з триколісним велосипедом. Брат змайстрував з нього візок, і ми вже не надривалися, несучи на плечах навантажені паркетинами мішки. Значно легше було їх вести. Залишили ми сірий будинок лише тоді, як його вщент очистили. На прощання брат познімав з дверей кабінетів великі мідні ручки і добре зробив.
Згодом він обмінював їх на Євбазі мадярам на мило, а мило – на харчі, і виходив непоганий навар, як висловлювався Миколка Кайло. Так було розв'язано проблему з опаленням. Під дров'яний склад відвели найбільшу і найхолоднішу кімнату з балконом і роялем. Він так самотньо і стояв посередині, а вздовж стін височили складені колодязями полінці дров. Значно складніше було з харчами. Спочатку мати ходила копати, а точніше сказати, докопувати картоплю на борщагівці –